Історики вимагають не затверджувати Юлію Піщанську на посаді директорки Дніпропетровського історичного музею. Кандидатуру мають розглянути на наступній сесії обласної ради. Ініціативна група на чолі з професором Олегом Журбою підготувала відповідне звернення до депутатів. Результати посадового конкурсу, що в ньому перемогла Піщанська, підписанти вважають спланованою змовою. Мовляв, документи пані Юлії є сумнівними з юридичної точки зору, а її керування негативно вплине на репутацію закладу. То, що произошло, це, ну, м'яко виражаюсь, плевок в лицо профессиональной исторической общественности. Как после этого руководство нового музея собирается решать проблемы сохранения исторической памяти, ну, наверное, опираясь на активистов, у которых очень своеобразное понимание, что такое история и как она может служить построению нового общества.